Подарунки продовжуються. Новий 2021 рік Аліна зустріла у Чернігівському пологовому будинку. Найкращим новорічним подарунком для жінки стала її донечка Злата. Дівчинка стала першою новонародженою у новому році. Молода мама каже, дуже хотіла народити свою дитину саме у 2021 році. Її мрія здійснилася. Незвичайно, звісно, була, але не хотіла в тому році родити. Хотіла хоча б першого. У 2021-му. Я думала, що перша, можливо, хіба під вечір, в обід буде, але пройшло досить швидко. Вийшла перша, як сказали, в цьому році. У Чернігівському пологовому будинку немає ні вихідних, ні свят. Тільки за минулий рік, за статистикою, народилося близько 2860 малюків. Серед них 49 двійнят. Породілі не лише з міста, а й з області. Зараз у пологовому відділенні перебуває 39 жінок. Цього року більше двійок на 6, ніж попереднього року. І маємо цього року, на початку року, народження трійні, всі дітки живі, здорові, ростуть. Хлопчиків завжди в нас народжується більше, ніж дівчаток. І служба наша працює таким чином, що маємо матеріально-технічне оснащення пологового будинку на дуже високому рівні. В новорічну ніч в нас народилося, взагалі ми рахуємо за добу 8 діток, але саме в новорічну 4 діток. Перша народилася дівчинка, жінка з області, дівчинка здорова, доношена, активна, швидкі пологи, і всі 4 дітей за нею. Хлопчик народився через півгодини, тобто новорічна ніч була такою активною. Пологовий будинок працює як годинник. Навіть в умовах карантинних обмежень у Чернігівському пологовому будинку є все необхідне, щоб приймати пологи навіть у хворих на коронавірус. У нас підписаний пакет по ковіду також із Національною службою. І пологовий будинок єдиний в області, який приймає, але саме пологи. Пологи у жінок з ковідом. У нас все необхідне є, і засоби захисту, апаратура, все в окреме відділення, яке функціонує. Поступає жінка, надаємо допомогу. За минулий рік у нас було 6 випадків пологів з ковідом. Всі дітки здорові і жінки з легким перебігом хвороби. Тільки за минулу добу, а саме в ніч з 1 на 2 січня, лікарі Чернігівського пологового будинку прийняли 15 пологів.